Для того, щоб Броварський проспект у Києві став у заторі, потрібно небагато. Досить комусь потрапити в ДТП і все, дорога перекрита. Цього разу в затор потрапив наш журналіст Олексій Сидоренко. Йому дорогу перегородили одразу три автомобілі – Volkswagen, Шкода та автомобіль Hyundai військової служби правопорядку. За попередньою інформацією, автомобіль з блимавками увімкнув сирени і намагався перелаштувати з крайнього правої смуги у крайню ліву на розворот. Водійка Volkswagen чи то запізно помітила, чи то не зрозуміла, що відбувається, не встигла скинути швидкість і на повному ходу врізалась у машину військових. Поліцейські, які тут працювали, були небагатослівні, але виконувати нам свою роботу не заважали. Мовляв, зйомка не заборонена, але на коментарі доведеться зачекати. Цікавить попередні подробиці, що як сталося, чи є потерпілі. Цього звертайтесь в прес-центр, ми зараз займаємось, у нас є відкритість прозорі, тобто можете спостерігати, вам ніхто не заважає. Постраждалі є лише, скажіть? Немає. Немає, швидка нікого не забирала? Є, все нормально. Поліцейські ще довго працювали над замірами на місці аварії, а інші автомобілі обережно об'їжджали по краю дороги.